Земля на продаж. Ми повернули історичну справедливість. Українська земля належить українському господарю. Ринок землі в Україні відкрито. Хто тепер може стати власником наших чорноземів? Чому одні політики обіцяють селянам золоті гори, а інші пророкують зубожіння? Ми не готові до цього ринку землі. Фермери не спроможні будуть купити цю землю. Чи справді родючі українські чорноземи почнуть вивозити вагонами за кордон? І скільки ж коштуватиме наша земля? Як завжди у цій порі в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібік, чарівна Катерина Лисенко. Починаємо. Відкриття ринку землі. Що це? Довгоочікувана реформа, яка має відродити село, залучити інвестиції та наповнити державний бюджет, або велика масштабна афера. Друзі, ми сьогодні будемо детально розбиратися, де ж криється ось той самий диявол, в яких аспектах земельної реформи, хто вкрав нашу з вами землю розміром зі Словаччину і що має зробити українська влада з тим, аби люди, аби українці не втратили свої паї. Про це все будемо говорити протягом нашого ефіру. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Олексій Гончаренко, народний депутат «Європейська солідарність», Олександр Качний, народний депутат «Опозиційна платформа за життя», Михайло Цимбалюк, народний депутат «Батьківщина», рада вітати, та Анатолій Амелін, керівник економічних програм Українського інституту майбутнього. А також Олексій Устенко, це народний депутат України, фракція «Слуга народу». Добрий вечір вам. Добрий Сергій Каплін, народний депутат України 7-8 скликань. Вітання, пане Сергію. Тарас Козак, економіст і депутат Київської міської ради, фракція «Голос». Добрий вечір, пане Тарасе. З нами на прямому зв'язку буде також Анатолій Мірошніченко, це перший заступник Держгеокадастру. Ну і, звичайно, куди без наших шановних глядачів. Добрий вечір вам. Дякуємо, що ви з нами. На жаль, фізично вони присутніми в студії не можуть бути зі зрозумілих причин, але в режимі онлайн вони завжди з нами. І в будь-який момент вони можуть задати запитання вам, наші шановні учасники ефіру. Повірте, ці запитання будуть дуже гострі. Також зверніть, будь ласка, увагу зараз на всі картини, які знаходяться в цій студії. Це українські митці, українські художники. Саме так через свою професійну призму вони бачать проблематику, тему, яку ми сьогодні будемо обговорювати. Сьогодні тема «Земля». Отже, починаємо. 1 липня, по суті, вдруге в історії України відкрився ринок землі. Вперше він відкрився наприкінці 90-х, тоді він пропрацював лише 3 роки. І далі майже 2 десятиліття мораторії. І ось вчора Україна офіційно покинула так званий клуб шести. Це 6 країн, в яких і досі заборонено продавати землю. Це Республіка Конго, Куба, Венесуела, КНДР та Таджикистан. Абсолютно правильно, ми покинули цей клуб. І тепер фактично всі українці можуть купувати землю. Є відповідні обмеження, наприклад, до 100 гектарів в одні руки, а після 2024 року вже, безумовно, і компанії, і фірми також зможуть долучитися до скупівлі української землі. Щоправда, тоді стеля буде вищою, до 10 тисяч гектарів. Іноземці не мають зараз права придбати українську землю. Така опція для них існує лише в рамках референдуму, який поки що не проведений, як ми знаємо, і не зрозуміло, коли він взагалі відбудеться, чи відбудеться взагалі. Пане Олексію, напевне, питання перше до вас, тому що як вся Україна, так і наша сьогодні студія поділена навпіл, хтось проти продажу землі, хтось за продаж землі, хтось бачає тут великі махінації, великі афери, хтось бачає це можливість, надання можливості людям продавати свою землю і користуватися нею так, як вони захочуть, і наповнити державний бюджет. Чому так? Чому у нас за ці 20 років, що діяв мораторій, у нас немає сталого відношення, єдиного відношення, що це добре? Чому нас українці і фермери бояться зараз виходити продавати свою землю? І чому за цей рік, так, за ці 2 роки, від моменту ухвалення законопроекту до старту реформи, влада не провела ту інформаційну кампанію, аби переконати людей? Так, ну давайте розберемося. Тут питання, безумовно, таке досить довге. І давайте подивимося на ситуацію, як вона була протягом останніх 30 років. Коли в нас почали з'являтися величезні латифундії? Вони почали з'являтися наприкінці 90-х, на початку 2000-х.
коли іноземці, коли там люди, в яких на той момент були кошти, при розпайовці колгоспів могли взяти в оренду земельні ділянки, притом брали їх вони масивами по 10, по 20 тисяч гектар землі. І сьогодні в нас топ-10 латифундістів мають земельний банк від 120 тисяч гектар землі. В жодній країні світу, навіть в Латинській Америці, ринок землі, якої ми приводимо, немає такої концентрації саме чорноземів і саме родючої землі в одних руках. Тобто, наприклад, якщо в Австралії є компанії, які концентрують в руках 1 мільйон гектар, чи в Казахстані, то це, як правило, не родюча земля, а та, яка використовується під випаси худоби. Тобто, фактично, в нас аномалія, якої не мало бути. Безумовно, в тих конкурентних умовах, які вже сформувалися, у фермера не було жодного шансу для того, щоб взяти земельні ділянки. Просто фізично землі немає. Тобто, що ми зараз пропонуємо і що пропонує цей закон? Це обмеження 100 гектар в одні руки до 24 року, але я впевнений, що після 24 року потрібно буде зробити обмеження для того, щоб фізичні особи могли купувати землю і не мали з цим ніяких проблем. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо те, щоб була справедливість. Не треба розказувати, от багато політиків кажуть, українці продадуть за копійки землю, українці не можуть розпорядитися своєю землею. Ні, українці не дурні, вони розумні, ми всі розумні, і ми розуміємо, що землю продавати не можна. Ну, але якщо в людини є така потреба, якщо людина хоче, наприклад, фермер, закласти свої земельні ділянки в банк і отримати під них кредит, чому він не може це робити? Це ж логічно, що має працювати ринкова економіка. Наприклад, там найліберальніший ринок землі в Сполучених Штатах. Країна топ-1 економіки світу. Тобто давайте дивитися правді в очі, що ринок, да, безумовно, що ринок землі, він потрібен. У мене питання. Ну, по-перше, давайте, ви так розповіли про латифундії. Ви тільки не сказали, що в тих величезних компаніях у нас, але вони в оренду беруть цю землю. В оренду. Да. А коли ви кажете про латифундії, порівнюєте з Латинською Америкою, там вона власності. Не все. А ви якраз це перевели у власність. Це перше, да. І друге моє до вас запитання. Ну ось, воно дуже просте. Яка мета земельної реформи від вашої команди? Да, значить, мета. Перше, дивіться, з приводу того, що в Латинській Америці земля власності. Ні, там, як правило, земля оренда, так само, як і в Європі. Землі один власник обробляє абсолютно інша компанія. Це той приклад, який там є. По-друге, яка мета реформи? Мета. Це створити потужний клас фермерів на селі, який буде працювати, обробляти землю. Я не бачу тут нічого смішного. А я розкажу, що смішно. Тому що обмеження 100 гектар в одні руки, обмеження 100 гектар в одні руки, воно не дасть можливість для крупних агрохолдингів викупити земельні ділянки свої. Якщо в компанії 600 тисяч гектар землі, вона не зможе викупити на 600 тисяч людей. Мета класна, супермета, потужний, середній клас на селі, все класно. Тільки як сюди вкладається 10 тисяч гектар в одні руки, ще раз скажу, що це обмеження, скоріш за все, буде переглянуто. Чому зразу правки не внесли, справді? Чого ви разом це не зробили? Але питання навіть не про це моє. Питання моє наступне до вас. Ось ви кажете, ми хочемо створити. А які інструменти за рік з моменту прийняття закону ви створили, щоб фермер отримав землю в довгостроковий кредит, безвідсотковий, допомога фермеру? Розкажіть нам про ці моменти. Куди йти фермеру? Ви так розказали, я вже хочу йти брати землю. Куди йти? Давайте. Перше. Закон про кооперацію, який був проголосований, який не могли, ви питали, що ми зробили, для того, щоб були потужні фермерські господарства. Закон про сільськогосподарську кооперацію. А при чому тут кооперація? В дотації, які 4,5 мільярди гривень закладені в бюджет, 1,2 мільярда закладений саме на компенсацію відсоткової ставки для всіх. Буде проголосований на наступному пленарному тижні в другому читанні закон щодо спецфонду, куди будуть виділені кошти, які пійдуть саме буде на підтримку до 500 гектарників. Буде. І то сьогодні ласка, є можливість, дивіться, просто сьогодні всі в рівних умовах. А потім буде проголосований, що буде до 500 гектарників. Нічого не чути, коли всі разом, коли всі гуртом нічого не почули. Завершити думку, наче буде включення. До 500 гектарників вони будуть мати можливість пріоритетно взяти кредит, і держава ще й буде виступати гарантом для того, що для погашення цього кредиту. Це буде проголосовано наступного пленарного тижня. Окей. Те, що сьогодні є, вже є льготна програма для того, щоб
аграрії могли взяти кредити. Просто цікаво, чому раніше, наприклад, ось цей закон, про який ви кажете, про часткове гарантування, його не проголосувати раніше, до запуску ринку землі, до 1 липня. І який відсоток, дуже важливо, який відсоток ви пропонуєте? Тому що ми пам'ятаємо, що рік тому президент казав, що перед запуском реформи фермери мають отримати рівний доступ до коштів під 2% принаймні. Зараз реформа стартувала, а фермери у нас не в рівних умовах рівними холдингам. Тільки не кричіть. Прошу. Об'єктивно, фермер буде отримувати відсоткову ставку близько 5-6%. Так, 2% не буде, буде 5-6%. Буде це в будь-якому випадку це менше, ніж інфляція. І кредит буде гривнєвий. Ну, об'єктивно, з тим ростом сільськогосподарської продукції, колеги, тут в нас сьогодні форвардні контракти на кукурузу одні з найвищих за всю історію. 250, якщо я не помиляюся, доларів сьогодні стоїть кукуруза форвардна ціна. Так само з усіма сільськогосподарської Ми почули 5-7%. У пана Сергія Катерина також є запитання, потім у нас буде включення. Есть три вопроса, они очень короткие, и также коротко отвечаете. Ответьте мне, пожалуйста, что изменилось в стране за 25 лет с момента, когда не вы, правда, но другие начали приватизацию промышленности в нашей государстве, когда родились ваши спонсоры, как Коломойские компании? Я не знаю, у нас нет спонсоров. Что изменилось? А я вам отвечу. Если вы не знаете, народный депутат, то я вам отвечу. Абсолютно ничего. Судебная система, которая была... Так вы мне вопрос задаете, или вы сами на него отвечаете? Нет, так вы же сказали, нет, может, вы не понимаете, я вам отвечу. Судебная система была... Судебная система, которая была и осталась продажной. Прокуратура осталась продажной. СБУ осталась продажной, и все это вы контролируете. Не рассказывайте, что в этих условиях, в условиях отсутствия правоохранительной системы, карманного министра внутренних дел и так далее, вы можете, имеете право запускать рынок земли. Судебная это первый вопрос. Реформа что начата. Изменилось? Второй вопрос. Да? Второй. Закон про СБУ проголосован в первом чтении, будет проголосован во втором, не будет экономики, у СБУ у них останется только разведка. Вы можете проголосовать массу законов, но на сегодняшний день условий для запуска рынка земли не существует. И разница между тем, как началась прихватизация, и фабрики, заводы, недвижимость в каждом городе оказалась в руках подонков, барыг на местах и крупных олигархов, которые держали вот так вот партии, такая же ситуация и сейчас. И поэтому вы сейчас создаете, вы отпускаете рынок земли, вы отпускаете землю в аферистический оборот, и селяне останутся без денег. Но, и второй очень важный вопрос. Было, наверное, не произойдет ли это точно так же с кредитами для фермеров? Как произошло с деньгами для пенсионеров для повышения индексации, мизерной индексации пенсии. Когда вы вышли и сказали, ой, нету денег, будет осенью. Не так ли произойдет? Потому что у вас, к сожалению, вот тенденция только такая. Питание зрозуміло, будь ласка. Смотрите, во-первых, рынок земли, он же и сейчас де-факто существует. У нас 5 миллионов гектар земли ОСГшной, на которую не распространяется мораторий. С 15 года ее можно сдавать в аренду. Я конкретно отвечаю на вопрос. Потому что у нас сегодня функционирует рынок земли. И уже если бы барыги... Просто никто ничего не разумеет. Это не способ работы. Никто ничего не разумеет. Вымощь-то, пане Сергію, пане Олексію. Стоп. Ну я ж не буду підвищувати голос. Ні, немає. Ох, як же тут пекельно. Все, дякую дуже. Ми вас почули. Усіх учасників буде змога відповісти на запитання. І не лише до пана Олексія. Далі у нас включення, так? Так, у нас Анатолій Мірошниченко, це заступник голови Держгеокадастру. І всі питання ви можете адресувати також йому. Бо тут на пана Олексія накинулося. Ну це правда, так. Наче він єдиний, так? Ви замічаєте на вопрос. Так, давайте я відповім, що ж мені далі закінчить. А тут, шановна пані Катерина, хоче задати запитання нашому гостю. Будьте своїм там зеленим депутатом, не мені. Я вам все не рассказывать, мне вообще без... Я 10 лет. Так 10 лет, так что вы сделали за 10 лет? Где наши пенсии? Где наши пенсии по 1000 долларов? Где будущее? Мы рынок земли мои одногруппники, с которой со мной учились. В Европе все. И порыжали отсюда за таких, как вы, которые 10 лет. Вы у Ревского заберете право голосовать, получать землю, которую вам подголосовывают на каждой сессии через довиру. Ревский не сможет купить, у него 30% фермы. Так, вы знаете, что разумеете, кто такие Ревские? Вы лишитесь большинства.
Каті є запитання. Давайте, давайте, будь ласка. Я вас перекричати не можу, шановні. Пане Сергію, я вас перекричати не можу. І не треба тут голосом брати. Я вас дуже прошу. Пане Сергію, ну... Я вас дуже прошу, давайте... Пане Сергію, ну до вас жінка звертається, ви перепрошуєте. Олексій, я прошу прощення. Їм дуже повезло, що мене немає в парламенті. Все, Сергію, зрозуміло. Вони б навіть не заїкнулися за землю. Зрозуміло, питання. Ми вас почули. Анатолій Мірошниченко долучається до нашого ефіру. Пане Анатолію, добрий вечір вам. Як нас чути, пане Анатолію? Все. Пане Сергію. Так, що, я не можу зрозуміти, що відбувається зараз. Льош, будь ласка. Пан Мірошниченко зараз до нашого ефіру долучається. Мікрофони будуть виключені, якщо ми не будемо контролювати цей ефір. Я можу сказати, що це таке. Ну, що ви робите? Я дуже прошу звертати увагу на нас, на ті питання, які ми задаємо. Пане Анатолію, питання до вас. Як йому там цікаво, пану Мірошниченку? Боже, скажіть, будь ласка, ринок землі у нас стартував один день. Чи є вже якісь, принаймні, угоди? Чи є якісь наміри укладати ці угоди? На вашу думку, чи багато людей, чи багато фермерів зараз підуть продавати свої гектари? Ну, принаймні, якісь намальовки в дії цієї реформи. І які прогалини на цей момент ви бачите? Тому що тиждень тому прем'єр-міністр Денис Шмигаль казав, надавав наказ Мінагро, Мін'юсту підготувати всі, ну, всю процедуру оформлення цих земель. Тобто ще тиждень тому у нас не було все готово, чи що? Розкажіть зараз фактичний стан справ. Спробую відповісти на всі поставлені питання. Почну з того, що дійсно у нас все готово для ринку земель сільгосппризначення з точки зору процедур. Скажу більше, ринок земель сільгосппризначення у нас існував і позавчора, і позапозавчора, і існує з 90-х. Вибачте, років. Будь ласка, шановні звукорежисери, зробіть нам гучніше трішки, тому що тут не всі учасники ефіру просто чують, що пан Сергій каже. Ви поки що продовжите, я думаю, що зроблять звук гучніше. Продовжите, будь ласка. Пане Анатолій, перепрошую. Тобто процедури готові. Більш того, хочу звернути увагу, що радикально вчора нічого не змінилося з точки зору процедур. Тому що ринок земель сільгосппризначення у нас існував і позавчора. І позапозавчора і існує в Україні з 90-х років. Вона значна кількість земель сільгосппризначення, не кажучи вже про землі на сільгосппризначення, не підпадали під мораторій. Що відбулося вчора? Вчора було посвідчено, ну, здається, 576 угод щодо відчуження земельних ділянок. Із них лише 61 угода про відчуження земельних ділянок сільгосппризначення. Із них, напевно, можна сказати, що лише 3 земельні ділянки раніше підпадали під дію мораторію. Ще 40 ділянок, ну, частково, можливо, підпадали, частково ні. Це ділянки для ведення ОСГ. Вони могли бути підмораторними. Могли бути не підмораторними. Тобто небо не впало, нічого страшного не відбулося. Ну, з іншого боку, очікувати молочних рік і кисельних берегів, мабуть, теж не варто. Ринок у нас консервативний, і динаміка його буде незначною. Такою приблизно, як і вчора, ну, звичайно, вона буде посилюватись в подальшому. Скажіть, будь ласка, дуже важливе питання. Зараз всі угоди мають оформлювати нотаріуси. В заяві Нотаріальної палати йдеться про те, що не всі нотаріуси зараз мають повний доступ до державного земельного кадастру. І, по суті, вони не можуть побачити, а скільки землі у людини. 10 гектарів, 20 чи 100 гектарів. Чи можна її ще продавати, чи не займається вона скупкою тих. Коли запрацює наповно, і чи знають нотаріуси, можливо, чи провели ви з ними інструктаж, як оформлювати правильно всі ці угоди? Безумовно, роз'яснювальна робота була проведена. Ми тісно співпрацюємо, в тому числі, і з Нотаріальною палатою. Питання підключення нотаріуса до Державного земельного кадастру вирішується протягом одного дня. Ну, на жаль, вчора був ажіотаж, вчора Держгеокадастр отримав більше 800 заявок на підключення, якщо не помиляюсь. Ми чекали ажіотажу, можливо, не такого. Практично всі заявки, що надійшли вчора, були розглянуті. І якщо не вчора, то сьогодні нотаріуси, які звернулись, вони будуть підключені до Державного земельного кадастру і отримують можливість проводити пошук за суб'єктним критерієм. Тобто перевіряти, скільки у того чи іншого суб'єкта землі на праві власності. Тобто проблеми немає. Приходить людина до нотаріуса, навіть якщо нотаріус не підключений, він протягом дня вирішує цю проблему. Дякую, зрозуміло. Є у пана Гончаренка, народного депутата, до вас запитання, якщо дозволите, будь ласка. В мене таке запитання. Роман Лещенко, який був керівником Держгеокадастру до того, як став міністром, тобто вашим керівником, він декілька разів заявляв про те,
що виявлені якісь мільйони гектарів, чи то Словаччину вкрали, чи то якусь ще країну на території України. І ось там буквально з дня на день ви назвете всі імена тих, хто вкрав цю землю. Але місяць іде за місяцем, імен ми все ніяк не почуємо. Хочеться, як в фільмі, вас спитати. Ім'я, сестра, ім'я. Коли ви назвете ці імена? Ну, давайте до арифметики звернемось. 5 мільйонів гектарів, якщо брати найпоширенішу схему незаконного виведення землі з державної власності, це так звана безоплатна приватизація, яка здійснюється в обсязі 2 гектара на людину, то це десь, скажімо так, 2,5 мільйони епізодів. Ну, звичайно, що земля виводилась за різними схемами, десь схеми були набагато більш нахабними. Ну, 2,5 мільйони і мільйон, я прізвищ вам, звичайно, не назву. Більш того, називати прізвище, це задача дещо інших епізодів, органів. Правопорушення, так розумію. Злодіїв, я ще ж не розумію. Я так розумію, що 2,5 мільйони – це 2,5 мільйони. Злодіїв менше, звичайно, що були я люди, які акумулювали набагато більше землі. Я цитую пана Лещенка від 16 жовтня 2020 року. Более 5 мільйонів гектар земель в Україні були украдені, виведені в частну собственность через механізм безплатної приватизації. Мы сейчас выводим все в электронный реестр, оцифровываем. В следующем году, то есть в этом, у нас уже половина прошла, пошла вторая, мы покажем всех регистрацию, когда получили, когда были при должности, на кого оформляли, на кого членов семьи. Покажем пятимесячных детей, на которых их оформляли, их кумов, братьев, сестер. Сейчас вы нам говорите... И самое главное, мы покажем сетки сложившихся латифундий и ла-ла-ла. То есть, а сейчас вы говорите, что это миллионы людей были все ворами? Я что-то ничего не понимаю. И как взяли до таких схем допустили, скажімо. Ні, ну я просто не понять не можу. Епізодів. Я сказав мільйони епізодів. Щодо інформації, інформація дійсно оприлюднена. На сайті Держгеокадастру ви можете отримати доступ до публічної кадастрової карти, де відображені всі земельні ділянки. З публічної кадастрової карти можна отримати доступ до Державного реєстру речових прав і побачити власників. І повірте, на будь-якому екрані, якщо ви зайдете на публічну кадастрову карту з вашого комп'ютера, от в будь-якій точці карти можете перевірити. Я звертаюся до наших телеглядачів. Можете перевірити, можете відкрити в будь-якому місці публічну кадастрову карту і в будь-якому місці ви побачите проблему. Ви побачите земельні ділянки для садівництва в лісах. Ви побачите земельні ділянки сільськогосподарського призначення в прибережних захисних смугах. Ви побачите земельні ділянки, нарізані поверх військових частин. Ви все це побачите в будь-якому місці публічної кадастрової карти. Ну і, чесно кажучи, це досить вигідна позиція, будучи в опозиції, говорити, звинувачувати владу, звинувачувати міністра. Тут ми не звинувачуємо, просто профільний міністр все ж таки казав. Так, будь ласка, давайте дамо змогу закінчити Анатолію Думу. Представників тих політичних сил, які всі були при владі. Я готовий відповідати на закиди представника «Голосу», який перебуває в опозиції, але прошу не переходити, принаймні, на особистості тих, хто свого часу був при владі. Всі свої питання ви можете переадресувати собі тільки станом на 5 чи 10 років тому. Зараз робота ведеться активно. Кожного дня виявляються факти подвійної приватизації, виявляються факти незаконного. Сьогодні я особисто підписував документи щодо повернення в державну власність земель оборони. Ми займаємось цими питаннями щоденно. Але масштаб проблеми величезний. Я боюсь, що оцінка, напевно, гіпербола, це те, що прозвучало у виступі міністра, звичайно, всі питання ми в цьому році не закриємо. Звичайно, що проблема дуже масштабна, дуже складна. На жаль, не все залежить від Держгеокадастру. Багато чого залежить від правоохоронних органів. По мірі можливостей ми з ними співпрацюємо. Зрозуміло. Залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку. У нас далі буде коротка реклама, пане Анатолію. Ми ще повернемось, зокрема, до ваших запитань. І будемо так з'ясовувати, як у держави державні землі вкрали за 3 хвилини.